Найпоширеніші проблеми на виборах у громадах – некваліфікованість частини членів ДВК і ТВК та слабка підготовка партійних організацій, які подавали своїх представників в ДВК і працювали по агітації, констатують спостерігачі громадянської мережі «Опора» в області. Агітація була не з виборчого фонду по всім громадам Кіровоградської області, по всім шести. Тобто всього було зареєстровано кілька виборчих фондів, а агітація велася, і це було написано на власному обладнанні, але кольорові принтери і типографський друк говорять про те, що це не було на власному обладнанні. Зокрема, йдеться про аграрну партію, яка видавала і ручки, і газети, і так далі. Навряд чи це робилось на власному обладнанні. Ще напередодні виборів скандал розгорівся у Компаніївці. Конфлікт у виборчій комісії виник після того, як несподівано змінили її голову. Це сталося на початку жовтня. А самого вже колишнього голову Юрія Маслюкова та членів РВК повідомили про це в останній день, коли політичні сили могли подати заяви на членів дільничої виборчої комісії. Заміна голів відбулася серед однопартійців «Батьківщини» за поданням голови районного партійного осередку. Нова голова Вікторія Сичова звинуватила свого попередника в утриманні хабара. Майже половина членів комісії відмовились працювати з новопризначеним головою Вікторією Сичовою, висловили їй недовіру, а «Батьківщину» звинуватили у спробі зриву виборчого процесу. Поступила від членів ТВК заява від 10 чоловік із 18, які виражають недовіру до новообраного голови. Вони взагалі не хочуть боятися, кажуть, виведе нас із комісії, бо ми боїмося. На що воно нам зробити у волі? Все. Вікторія Сичова запевняє, звинувачення у некомпетентності несправедливі, адже вона має досвід роботи на виборах. Від коментарів відмовляється, посилаючись на втому. Формували склад дільничих комісій в останній день. Наскільки вимучена, наскільки я вже роботи тут зробила і витерпіла всього, ви мене просто не обісуть, як то кажуть. Я не можу в кінці робочого дня ще давати вам інтерв'ю. Фактично по всіх ОТГ членів комісії від партії не вистачає для мінімального покриття на дільницях. І на всіх дільничних виборчих комісіях будуть долучатися члени комісії, так звані від голови. Така сама ситуація в Компаніївці, тут не вистачає, так само будуть додаватися члени комісії від голови. Це говорить лише про малу активність політичних партій по всій області. Пройшли вибори без грубих порушень. Лише в селі Голуб'євичі Компаніївської громади член виборчої комісії проголосувала замість своєї сусідки. Просто цієї дівчинки мама попросила, що вона не може приїхати, щоб я підписала. Проголосувала замість неї. Але ж ви розумієте, що це несе за собою? Розумію. За таке порушення передбачена кримінальна відповідальність до 3 років ув'язнення. У помічній члени комісії ставили підписи у пустих протоколах, потім їх знищили. А у Катеринівській ОТГ виявили відеокамери на виборчих дільницях. Там же було зафіксовано аномально високу явку виборців – 62%, а в деяких селах – до 70%. Ми не виявили порушень, тому що не видно, коли виборець ставили галочку. Ми попросили це приміщення для проведення виборів, нам його надали. За камеру ми, в принципі, навіть і не питали. Камери стоять приблизно, я не знаю точно, не пам'ятаю точно, десь 3 неділі назад. З метою того, щоб у нас були вибори на вищому рівні, і так раніше в нас було. На президентських виборах теж стояли камери, і в цьому претензії теж не було. У Первозванівці порушення фіксували напередодні виборів. У п'ятницю кандидат в депутати від однієї з політичних сил побачив, як представниця іншої партії розвозила пакети з продуктами в селі Федорівка. Нині справою займається поліція. Спостерігачі покривали не всі повністю дільниці і не всі ОТГ. Тобто у нас була статистична вибірка. Вибрано по всій Україні статистика. Тому ми можемо говорити про окремі. У нас виходить, що за загальними сигналами у нас найбільше в Катеринівській ОТГ порушень. Це єдина сільська виборча комісія, де було ще 2 скарги подано від кандидатів. Більше ніде скарг не надходило по області. Явка виборців в середньому становила 47,7%. Це трохи менше, ніж по Україні. Перемогли на виборах в усіх громадах, окрім Катеринівської, чинні голови сільрад, міськрад та селищних рад. Сергій Михалін, Катерина Савінова, «Погляд».